Медальйони оці вервички, і вчини так, щоб для кожного, хто буде їх з побожністю і вірою носити, вони були нагадуванням про християнську гідність і стали щитом віри проти всіляких диявольських напастей. Ісусе Христе, через хрещення і миропомазання Ти покликав нас давати свідчення віри перед людьми. Просимо Тебе, поблагослови всіх тих, хто носитиме ці хрестики, медальйони і вервички, як вираження нашої віри християнської. Зміцни їхню довіру і вірність Тобі і приведи їх до Небесного Царства, де з Отцем і Сином і Святим Духом Ти живеш і царствуєш на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. Добрий, будівничий людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам, Господи, спішли з висоти Духа Твого Святого і його благослови щоб вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, освятилися через окроплення цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святих своїх помилуй і спасе нас, бо він є благий.